Тож, зараз ми бачимо, футболісти привіталися і займають свої місця на футбольній галявині сьогоднішнім поєдинком. І я думаю, що, як завжди, наші улюбленці, футболісти Черкащини, викладуться на 100% захоплюючий футбол. Включають наші хлопці в атаку. І перший удар по воротам, 9-й номер. Андрій Фаюк, на нього йшла передача. І знову ми бачимо атака. І, на жаль, удару по воротам ближнім партнером розіграв цей м'яч нападник Прикарпаття. І перший удар в створ воріт. У нас зараз ми бачимо. Скидав дуже гарно на Фаюк і ще раз. І знову ви бачите за великими силами такої черкащани. Тепер навіс. Не вийшов удар у нас. Немає. У Черкасах вже кілька тижнів він... І знову в момент ми побачили. Кайло Цебро. 21-й номер Андрій Сторчоус. 20-й Юрій Малей. 8-й Віталій Бойко. 11-й Іван Тищенко. І 9-й. Ми бачимо, було за ці перші хвилини досить багато гострих моментів. Це говорить про те, що команди розпочали без... Відхилив корпус і м'яч полетів по горобцях. Отже, можемо говорити... Ну що, зараз... знову Фаюка! Бойко, Бойко! Ой, ну це просто... Дозволяє грати, нічого собі. Андрій Фаюк, третій неймовірний момент, обіграв він зараз. Андрій Фаюк, отже що, ми повертаємося. Ну що, дивіться, який Андрій робить таку передачу. Віталій Бойко зараз м'ячем. Що зробить один з найкращих півзахисників Черкащини? Нормально розібрався. Ще потрібні очки. Господарі 8 матчів поспіль програли у чемпіонаті України. Як між трьох, ви бачите, Сторчоус зараз видере м'яч. Ну що, Віло! Оце вам Віло! Дивіться, Іван Тищенко виходив на ударну позицію. Зараз з лівого флангу у два дотики доставили м'яча до штрафної плоти. Але за такого темпу точно мають бути забиті м'ячі. Ми у цьому впевнені. Вадима Чорного, Юрій Малей навішує туди. Браво, Василь Француз зараз знімає м'яча із голови. Уже підсилення не було, так, Богдане? Ну, я, наприклад, не можу згадати, кого придбали напередодні. Ну що, ну знову, бачите, Василь Француз знову штрафну площу. І вже зараз швидка атака у відповідь. Ну що, 2-1 зараз. І чекає передачу Роман Кузьмин. Не зумів, і ось Роман Кузьмин опинився у офсайді. Офсайд. Друга трішечки затягнув лівий півзахисник зараз. Складну травму і на кілька місяців де лікуватися. Юрій Малей знову з м'ячем. Ну що, чекав він, що все ж таки арбітр призначить стандарти. Він це робить, кутовий призначає. У цій конкуренції не можна сказати, що у Черкащини висока конкуренція. Ну що, знову! Андрій Фаюк, черговий момент, і знову і проходить його удар. 33-я хвилина. Ось такі стандарти, знаєте, дуже багато матчів виграно за рахунок стандартів. Олексій Майборода зараз двічі. Позаду ще усе у нас може змінитися. І ось зараз, дивіться, навіс. Право флангу і відкидання своєму партнеру. Який удар, який зараз повернулося до своєї штрафної. Оце так. В будь-якому випадку це Прикарпаття. Проходить вона, м'яч у штрафній. Удар відбувається. І що, захисники Черкащини підставляються. Дмитро Кошелюк виносить м'яча із власної штрафної. І асистент арбітра говорить, що аут має вкинути Прикарпаття. Заспокоюють гру, четвертий арбітр має включитися у цю гру і просить він, щоб не було великих пристрастей. Ну що? Жодної хвилини не додав головний арбітр матчу до першого тайму.
Ну, ви бачите, в принципі, багато сил витратили футболісти, багато було напруження, тож відпочиваємо і зустрінемося вже після перерви. Точно, не жалкую. У нас багато цікавих матчів, три центральних матчі цього туру, але сьогодні ми бачимо, що команди налаштовані показати дійсно красивий, конструктивний, естетичний футбол. Ось дивіться, знову переконання то, що... Ну що, зараз навісний знову ударить, це просто... Знаходиться біля штрафної Черкащини і навіс. І ви знаєте, дуже гарно і потужно пробував футболіст. Фізі, обидва футболісти, знаєте, не були ключовими, все ж таки молодь. Зараз в усіх сферах бере гору над більш досконалим м'яч. Аверьянов, свіжий Аверьянов зараз обігрує! Що робитиме? Ну що, кутовий, Василь Француз, браво, захисник, проходить на віз, проходить і знову який удар, ну що ж ти? Ну що, на дальню штангу цього разу на віз кутового ми побачили, що... Чи не вистачає вже сил для того, щоб підняти м'яча над головами і направити туди в точку? Знаєте, напевно, що... Ой-ой-ой-ой, ну, як небезпечно зараз було. Звичайно, що це був рикошет. Як небезпечно. Біжить лівим флангом і треба захищатися черкащанам. І ми бачимо знову в гостів. І зараз таке враження, що малював, так закричав. І, ну, перше очко в 9 матчах отримає Черкащина. Могла вона забити багато, однак все ж таки вітаємо наших футболістів, що вони нарешті із цієї западні програшів вийшли і вийшли в себе вдома із таким клубом сильним, як Прикарпаття. Тож,